Доброго дня, шановні українці, продовжуємо епопею з Сокирянським лісом. І от такий дивний факт. Пан лісник Анатолій показав документи. Вон я показую пана лісника документи при працівникові поліції. Що мене насторожило, той факт, що він показує документи, на якому немає жодної печатки. Зі слів пана лісника, пана Анатолія, сказано при працівниках поліції, цей ліс вирубаний 2-3 неділі назад. Питання, чого нема на документах печатки? На документи простий бланк, прості підписи, все ручкою. Жодної печатки на документах немає. Чому? Питання, чому? Я не показую пана поліцейського обличчя від спини. Де печатки? Жодної печатки на документах немає. Он пан капітан перевіряє з оперативної групи. Немає, я не бачу, мені не показали жодної печатки. 3 неділі рубають ліс, печатки нема. Питання, чого? Я все зрозумів. Добре. Все, я закінчую поки свій стрім. Вірніше, не стрім, а запис. Будемо працювати далі і будемо виясняти всі деталі.